Напередодні Великодня Перемоги в гості до ветерана Великої Вітчизняної війни, на сьогодні єдиного в Севастополі Героя Радянського Союзу Петра Павлова завітали представники командування Військово-морських сил Збройних сил України на чолі з командувачем ВМС України адміралом Віктором Максимовим. Приєдналась до поздоровлень і наша знімальна група. Петр Павлович, праздник один приказ – жить, жить і жить. Спасибо тебе ще раз. И, Паш, ну здесь, как положено, мы не могли без подарунка, здесь фронтовые 100 грамм. Да. И, до 100 грамм. Это военно-морские силы всегда приносят это мне полк связи. Да. Каждому празднику они посещают. Почетный матрос. Ну, спасибо ще раз большое за все. Свій бойовий шлях Петро Павлович розпочав у далекому 43-му у повітряно-десантних військах Червоної армії. У червні 44-го року Петро Павлов прибув на Карельський фронт у складі 37-го гвардійського стрілецького корпусу. 21 червня 44-го року, після тривалої авіаційної і артилерійської підготовки, група гвардійців, в яку входив Павлов, першою переправилася через річку Свірь. Сміливцям належало після закінчення артилерійської підготовки попрямувати до ворожого берега на плотах і човнах зі встановленими на них чучелами. Припускалося, що противник, прийнявши помилкову переправу за бойовий десант, відкриє вогонь на поразку і тим самим розкриє свої вогневі засоби. У числі перших виявив бажання взяти участь у цьому бойовому завданні червоноармієць Петро Павлов. Сапери спустили ці плоти в воду, ми залізли тоже и стали плыть на противоположный берег реки. Как только мы вошли в воду, противник засек нас, сразу же открыли по нас огонь, что и требовалось доказать нашим командирам. Наши командиры решили выявить огневые точки противника. И к моменту наступления основных войск их подавить. Эта операция нами была успешно выполнена. Мы переправились успешно на противоположный берег реки. Шансов остаться живым было ноль, но все остались живы. За цей відважний вчинок всі 12 воїнів, простих рядових та сержантів, отримали звання Героїв Радянського Союзу. За этот подвиг всім этим 12 чоловікам ровно через місяць, 22 июля 44-го года, було присвоєно звання Героя Совєтського Союзу. Після Великої Вітчизняної війни Петро Павлов проходив службу на Балтійському, Чорноморському та Тихоокеанському флотах. І сьогодні, незважаючи на свій поважний вік, він веде активне ветеранське життя та бере участь у заходах, спрямованих саме на героїко-патріотичне виховання молоді. Життя нормально пройшла, все. От сейчас потихоньку занимаемся по возможности ветеранской работой. Я возглавляю организацию Героев Советского Союза. В эту организацию входят Герои Советского Союза, Герои соцтруда и полные кавалеры орденов славы. Когда создавали эту организацию, нас было много. А сейчас із героїв я остався один. Отже, побажаємо Петру Павловичу здоров'я, та хай у його житті буде більше щасливих та гарних днів. А ми, в свою чергу, завжди будемо пам'ятати, що наша свобода – це заслуга ветеранів. Адже завдяки їхній ратній службі наше покоління живе щасливо, без війн, у мирі і злагоді.